Два дні дуже ламало тіло, я лежала, температура була. Перед цим у мене захворів чоловік, але в нього дуже були легкі симптоми, він хворів всього два дня. Полтавка Віта Міщенко хворіє тиждень. У жінки виявили коронавірус. Записатися в регістратурі ніяк було зовсім, тому що вже запись була на наступний день. А мені треба було взяти больничний цей день. Тому я стала в живу очередь в ізолятор. Передо мною було, ну так, людей 20, мабуть, як не більше. І я з 3 годин в живій очереді просиділа до 8. Від учора лікарняні листи можна оформлювати у телефонному режимі або за допомогою інтернету. Це згідно із наказом Міноохорони здоров'я, каже Лариса Мисюк. В разі наявності симптомів гострої респіраторної інфекції пацієнт телефонує сімейному лікарю. Після консультації сімейний лікар робить рекомендації пацієнту з приводу лікування та формує медичний висновок про тимчасову непрацездатність на період до 5 днів. Якщо хвороба триватиме довше, пацієнт має звернутися до лікаря на особистий прийом. За словами Лариси Мисюк, оформлювати листи тимчасової непрацездатності у такому режимі можуть сімейні лікарі або педіатри. Кашель, горло? В грудях пече, да. Хворієте два дні, так? Да, десь два дні у мене оце температура. Перві дні побудьте вдома. Я дам рекомендації. Дистанційно відкрию, вам прийде смс-очка на телефон, що відкритий лікарняний лист, і на 5 днів. А потім давайте заплануємо 14-го числа ви прийдете до мене. Оформлювати лікарняний лист у такий спосіб можна лише за визначеним переліком захворювань, говорить Лариса Мисюк. Стосується гострої респіраторної хвороби COVID-19, грипу і гострої респіраторної вірусної інфекції. Щоб пацієнти менше приходили в лікувальний заклад, менше контактували, через тому вони могли дистанційно зв'язатися з сімейним лікарем, тобто з тим, з ким складена була декларація. Добавляю пацієнта на електронний прийом, відкриваю його особисту електронну карточку, оформляю прийом відповідно скарги, який сказав пацієнт по телефону, що в нього озноб, температура, кашель. Синхронізую прийом, потім видаю електронний лікарняний лист, який приходить пацієнту смс на телефон. Це зручно для нас, як для лікарів і для пацієнтів. Ми розвантажуємо прийом і ізолятор. Загалом же оформлювати листи тимчасової непрацездатності в електронному форматі на Полтавщині почали від вересня минулого року. Ела Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.